Військовий однострій, демонстрації та марш юнармії. Так, в Криму окупанти відзначають День Росії. З цієї нагоди по всьому півострові бюджетників зганяють на святкування, а в Сімферополі парадом пройдуть діти з парамілітарної організації «Юнармія». І все це під хіти 80-х і 90-х. Проте чим іще живе окупований півострів, далі в нашому огляді. Автотроща в окупованій Керчі. Дві автівки не розминулися на перехресті. Від удару червоний легковик добряче понівечило. Передню частину автівки буквально зім'яло в салон. Рятувальникам довелося діставати водія за допомогою спецзасобів. Чоловіка доправили в лікарню. Про його стан наразі нічого не відомо. Розпал не сезону. Кримчани викладають у мережі світлини порожніх пляжів півострова. Люди роблять скріншоти з веб-камер, які встановлені на кримських узбережжях. Знімки навмисне робили після 11-ї ранку, коли на пляжах традиційно найбільше відпочивальників. Натомість на кадрах порожні шезлонги, пустельні пляжі і поодинокі відпочивальники у морі. Автор фотодобірки каже, зробити більше фото не зміг, бо окупанти масово вимикають пляжні веб-камери. Свято ностальгії. В окупованому Севастополі заспівають поп-зірки 90-х. Маргарита Суханкіна і група «Міраж», а також «Блістяще» і дискотека «Аварія» розважатимуть кримчан. Так окупанти вирішили відзначити День Росії. Склад артистів практично незмінний на всіх святах окупантів. Минулоріч тут грала все та ж дискотека «Аварія», Діана Гурцкая та улюбленці президента Росії Владимира Путіна група «Любе». Розважають самі себе, бо іноземні зірки в Крим не поспішають. Владислав Стужук, Заман, АТР.